Світлана Луців, військовослужбовець ЗСУ, жінка, яка в перервах між боями малює картини, і сьогодні вона поряд зі мною, і ми маємо можливість з нею поспілкуватися. Світлана, дуже рада бачити тебе сьогодні. Власне, в книжці за 2021 рік, вона зараз в твоїх руках, ніхто крім нас називається, я в ній прочитала про те, що тебе там представили як медсестра 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» на гражданці художниця. Але це вже було 2 роки тому. Як би ти зараз себе представила? Це вже було більше, ніж 2 роки тому. Я закінчила службу в «Айдарі» ще в кінці 16-го року, тому після того я ще служила в інших підрозділах. Трішки навіть була вдома, займалася суто мистецтвом. Ну, почалася повномасштабна війна, як то кажуть, знову повернулася в лави Збройних сил. Тобто зараз військовослужбовиця, яка так паралельно малює картини. Так. Дуже часто на кришках з боєкомплектів, на ящиках практично. Те, що попадається під руки. Є навіть на даний час роботи, які я намалювала на полотні, як професійний художник. Випала можливість попасти у велике місто, знайти художній магазин. Купила собі кілька полотен, ну, відповідно, є кілька робіт і на полотнах. А так, ну, те, що попадається, там ящики з-під боєкомплектів, якісь картонки, якими перекладають боєприпаси, найновіші роботи, які я привезла. Ну, сьогодні вранці ще їх вдома залаковувала. Це просто ящик з пошти розібрала. Тому що, ну, не мала вже на чому те, що було під руками. Творчість в твоєму житті з'явилася раніше, ніж війна, правильно? Тобто, а малювати ти почала займатися малюванням ще якось з дитинства, а війна з'явилася в твоєму житті, на жаль, в 14-му році, так? Війна в 14-му році прийшла, як кажуть, до нас всіх, але я не пішла відразу в 14-му році, тому що чудово розуміла, що якщо я нічого не вмію і не знаю з військової справи, мені там нічого робити. Тому спочатку займалася, були групи людей, волонтерів, колишніх військових, медиків, які тренували, навчали всіх бажаючих. Я трішки підівчилася, а потім вже пішла. В «Айдар» в 15-му році? Так, в 15-му році. В серпні 15-го року. Ти малювала до 14-го року для себе, чи заробляла цим якимось чином? Я малювала з дитинства, навіть ходила, закінчила перший клас художньої школи дитячої, на тому, як то кажуть, моя кар'єра, здається, мала би зупинитися, вже далі не йшла. Потім навчалася також вже на економіста в університеті, але паралельно все рівно щось там собі малювала, там, ну, чисто як от для розваги. Але все ж таки, воно, якщо є, воно мучить, крутить. Економічна освіта мені виявилася, чесно кажучи, ну так, не цікавою. Робота пов'язана з економікою, там, з бухгалтерією, ну, зі всіма такими штуками також не цікавою. Тому я почала займатися там дизайном інтер'єру, художніми розписами. Ну, згодом вже пішли там виставки картин. Були і міжнародні виставки, їздила трішки на міжнародні пленери. Війна і не завадила, в принципі, проводити далі виставки, тому що була виставка і в Верховній Раді картин. Так, я так розумію, частину з тих, які тут розміщені. Вересня 16-го було, так. Деякі роботи є з тих ще тут, що були там. Тут багато на цих картинах. Багато робіт і з тих перших є в інших музеях. Є, наприклад, в Львові, Івано-Франківську, в Коломиї. Як я собі в голові це уявляла, коли вперше побачила твої картини? От війна, от передова, окопи, і є людина, яка вміє малювати, і інколи бувають моменти, коли затишня, так, на війні, коли нема обстрілів. Ну, буває таке. І інколи. Є фарби. Зараз рідко. Ну, тобто це так відбувається? Як це взагалі відбувається? Як ти, коли, в яких умовах ти пишеш картини? Фарби у мене є завжди, хоча б якісь. Є хоча б якісь маркери, ручки, якийсь зошит, альбом невеликий. Оце таке, що тримаю завжди на запас. Ну, якщо вже геть нема на чому малювати, знаходить творче натхнення, беремо те, що є під руками. На війні є оточення, яке тебе стимулює до творчості. Тобто там десь під розбомбленим будинком квіти проросли, зацвіли. Якісь цікаві хлопці, як особистості, наприклад, в підрозділі, можливо, навіть з інших підрозділів трапляються. Випадкові знайомства, там, виїжджаєш в місто, інколи також буває. Повномасштабна війна, як для тебе розпочалася і коли?
Ти була вдома? Я була вдома. Сиділа десь до третьої ночі з комп'ютером. Регулювала там освітлення, там, щоб гарно було, все. Заснула. Приблизно пів шостої ранку дзвонить мені подружка. І говорить одне слово. Трупу, війна. Потім ще раз. Війна. Я кажу, яка війна? Що ти хочеш? Я сплю. Київ бомблять. Я така, Оксанка, давай зранку поговоримо. Кладу трубку. І так крізь сон, так, стоп, як Київ бомблять. Включаю телевізор і бачу, що дійсно почалася війна. Ну все, спання, як кажуть, куркою зняло, сон. Пішла шукати найперше документи, деякі лежать, де мій військовий квиток. Тобто ти вже знала, що якщо почнеться війна, то... Я по-любому знала, тому що коли ти звільняєшся з армії після контракту, ну це ти автоматично, це ти резервіст. Навіть якщо тобі не приходить повістка, ти сам військовий квиток в руки і пішов. Чи можна зараз говорити про те, в яких точках на лінії фронту ти була за ці півтора роки? Сумщина, Харківщина, Донеччина. А в нас 42 тисячі жінок служать, є військовослужбовцями, і 5 тисяч безпосередньо на передовій виконують обов'язки на рівні з чоловіками. Але чи ти відчувала особисто до себе якесь особливе ставлення від того, що ти жінка? Спочатку, ну я ж призвалася, ця новостворена військова частина, зрозуміло, десь когось я там вже знала з тих людей, тому що по-любому з людьми пересікаєшся, коли десь служиш в армії, позбігалися такі самі резервісти, як і я. На початку було важко знову ставити себе на місце і показувати хлопцям, що ви не дивіться, що я жінка. А ти не хочеш, щоб до тебе було якесь інше ставлення, як до очі? Я хочу, коли, щоб до мене було інше ставлення, коли мені потрібно в перукарню, наприклад, поїхати. А так в іншому випадку – ні. Важко було, тому що командир, який був на той час батальйону, він мене знав вже раніше по службі, ну і також і командир роти, і вони старалися мене в всякий спосіб оберігати, нікуди не пускати. Ну, трішки довелося поскандалити спочатку, а потім все стало на місце. Я помітила з цієї книжки «Ніхто крім нас» та й взагалі із спілкування з тобою, що ти дуже позитивна людина, що ти з таким якимось позитивним поглядом навіть на війну дивишся. Знаєте, я ще не читала, що тут написано. А я сьогодні обов'язково прочитаю. А я знайду зараз, я цитату тут знайшла. Я там прочитала про каву з передової. Про те, як воно там робиться, що ти береш дві цеглини, ставиш на них чайник, підпалюєш порох з-під бракованих боєприпасів РПГ-7, і коли перша порція пороху догорає, тоді підкидаєш наступний, доки кава не приготується. Багато таких лайфхаків на передовій? Було, це коли я служила в Айдарі. Там зі мною в бліндажі тоді жив один дядько такий, який дуже любив розбирати різні штуки вибухові. От він завжди насмикає того пороху, а він такий як макарончик довгий, як спагеті. Його було зручно підкидати, варити на ньому каву. Вау! І від пороху кава закипає набагато швидше. Ага, гарно. Смак від того якось змінюється? Ні. Запах пороху стоїть постійно, це стандартний запах, до нього всі звикли, тому на нього вже ніхто й не реагує. Власне, ми зараз знаходимося в музеї, де розміщені твої роботи, тут їх близько 60, так? Я вже втратила рахунок, чесно кажучи, тому що так надсилаю те, що намалювала, стараюся надіслати, щоб не перевозити, тому що це завжди лишній багаж. Ну, таке. А приблизно підраховували, скільки під час війни намалювала картин? Під час цієї війни небагато я намалювала, це десь робіт до 30. Ще небагато, тому що все ж таки війна трошки інша, ніж була раніше. Вона більш громістка, глибша лінія фронту, тобто від нуля до тилу дуже багато кілометрів. У тебе немає можливості такої, як раніше, там, частіше виїхати в цивілізацію. Прямо на позиціях також буває одна робота, яку я сьогодні привезла в музей. Це портрет командира роти, який я намалювала ще минулого року на Донеччині. Прямо у підвалі. Ну, я ж медик. І сижу так на рації, слухаю, кажу, слава Богу, що всі цілі. Ну, є можливість. Взяла там
фарби, чорна, біла завжди є зі мною, і за два пензлі. До речі, я помітила, що більше чорно-білих картин. Так. В минулі роки, до 24 лютого, взагалі була більшість кольорових. Через те, що в нас трішки змінилася війна, і в наплічнику ти не можеш носити з собою те, що міг раніше. Тобто, чисто із такої прагматичної точки зору, тому що дві фарби і два пензлі займає місце менше в наплічнику, ніж там цілий набір фарб. Ну і тим більше, коли в наплічнику переважно різні медикаменти, так, необхідні? Ні, медичний наплічник – це окреме питання, туди нічого лишнього не запихається. Тобто в тебе два наплічника, так, один медичний, один у мене з фарбами. Є якийсь посил, який ти хочеш донести людям через картини? Незважаючи на те, як нам важко, ми все рівно маємо пам'ятати, що краса вічна і ми до неї прагнемо. Попри те, що вони намальовані на війні і частково про війну, а там дуже мало чогось такого світлого, але все ж картини відтворюють оцю таку маленьку частинку чогось доброго, світлого, прекрасного. Є доброго, світлого, прекрасного. Наприклад, тваринки. В очах того, хто бачить. Хто помічає ти? Котики, котики, мурчики наші. Є котики, а є портрети котиків, на яких зображений один з побратимів, так? Тобто через образ... Ну, один із побратимів тут немає цієї роботи, вона у Львові зберігається, там, в приватній колекції. Власне, хотіла запитати, чи всі котики – це побратими? Ні, ті, які є тут, в цьому залі, це всі котики. Це не замасковані побратими, це всі котики, які були з нами на позиції, які нас морально підтримували і віддавали свою світлу енергію, давали нам позитивчик. Є якийсь який особливо близький? Є один особливий котик, який на даний час проживає у моєї мами. Його привіз мій син. Коли ще маленьким котенятком, яке так от лазилося на долоньку, він його забрав тоді з-під Ізюма маленьким котиком і привіз. Он він там є, Роланд, котик. Клас. Зараз великий білий кіт, який має чорну плямку на спині у вигляді сердечка. Останнє питання стосується картини, яка особисто мене зачепила дуже сильно. Коли я вперше побачила взагалі твої картини, то найбільше, мій погляд, прикувала картина «Фенікс». Картина намальована не просто на кришці з бика, а там рушник. Вишитий рушник. Я так розумію, що це з будинку, в якого попала ракета. Так. Ну, це розкажи. На той час ракети не літали, на той час ще там максимум міни прилітали. Це ще було в АТО. Знайшла такий рушник, він трішки був обгорений. Ти можеш розказати, де це було, що це були за бої? На Донеччині. На Донеччині. І не знаю, що мене спонукало його забрати. Думаю, та, щось з ним придумаю. Зв'язок завжди є від коріння до майбутнього. От той вишитий рушник – це було наше минуле, наші пращури, які передавали в спадок свої традиції. І попри те, що він надгорів, я вірю в те, що українці і Україна… Але не згорів. Так, не згорів. І він як Фенікс зараз і Україна, і взагалі наша нація помаленьку-помаленьку починає воскресати і розправляти крила. Після стількох років поневолення, воно так рахувалося, що ми і незалежні, і все, але все рівно в головах оце ще поневолення було. Зараз люди його почали викидати. І це плюс. Я дуже дякую тобі за цю розмову. Я нагадаю, ми спілкувалися із Світланою Луців, бойовим медиком, яка в перервах між боями малює картини.